Доброго вечора. Ви дивитеся підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі коротко про головні події цього дня. У важкому стані в Хмельницькій обласній лікарні знаходиться 12-річний хлопець, який сьогодні травмувався під час ДТП. Криниці загального користування Хмельниччини по мікрохімічному складу на 80% не відповідають нормам. Хмельницький лікар переймав досвід італійських колег у боротьбі із пандемією коронавірусу. У важкому стані в Хмельницькій обласній лікарні знаходиться 12-річний хлопець, який сьогодні травмувався під час ДТП на вулиці Волочиській, що в обласному центрі. Про це кореспондентам Суспільного сказав старший ординатор відділення інтенсивної терапії Хмельницької обласної лікарні Костянтин Криньов. За його словами, стан дитини вдалося стабілізувати. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Бачив, як сталося ДТП хмельничанин Максим. Чоловік, каже, їхав позаду. Буквально звідси виїжджає велосипед дитини. Не на пішохідному переході. Це, я думаю, неуважність обох сторін. Я трошки далеко був, буквально метрів за 300. Але все це здалека було видно. Ось дитина відлетіла на метрів 20. Максим каже, він і викликав поліцію та швидку, яка приїхала за 10 хвилин. Водій автівки, яка потрапила в аварію, розповідає, їхав зі швидкістю 35 кілометрів на годину. Від'їхав, вона зі велосипеда і вискочила звідти на це. Я не встиг зреагувати. Ну так, все, якось спонтанно, що навіть на це. І все впало, велосипед летів на мене на стеклі. От від'їхав, там впали, зразу кричав людям, щоб визвали скору допомогу, прибіг до неї, підняв головку, вона почала плакати. Ну скільки, тут вже ограничення, 30 кілометрів, 35-40, може, ну хто його знає, ну то куди ж там. Якби я її вдарив то на скорості, то вона б відлетіла. На місці аварії працює патрульна поліція та слідчі. Інспектор роти номер 1 управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мурава розповідає, коли приїхали на виклик, хлопчика вже госпіталізували. Нам надійшов на службовий планшет виклик про те, що тут на вулиці Волочиській біля якогось переїзду сталося ДТП. Ми одразу приїхали, обстежували вулицю Волочиську, щоб виявити, де це місце ДТП. Прибули, на місці вже була швидка. Вона одразу госпіталізувала дитину, як за інформацією, до приймального відділення обласної дорослої лікарні. Мати хлопчика, який потрапив у ДТП, Мар'яна Олійник, перебуває у Хмельницькій обласній лікарні, куди госпіталізували її сина. Говорить, дитини ще не бачила, син зустрічав її з магазину. Я поїхала, їду звідти, там дзвонить, мам, ти де? Я кажу, вже скоро буду. Може, я по тебе, може, кого не треба, кажу, їхати. Я знаю, щось душа чувствувала, мабуть, чи що, щось цілий день зранку мені було. І вже перейшли залізну дорогу, той міст, щось немає, думаю, зму наберу. Набираю його, відсутній зв'язок. Додає, що про ДТП дізналася від знайомої. Не знаю, чи твій малий, чи чий, каже, ну, до років 12 описали, хлопчик упав в аварію. Мені зразу руки опустились, я вже почала бігти, менший побіг, бо я ще якийсь. Цей купила віник, він з тим він. Так побіг, кажу, біжи дивись, чий той лісипед, бо якийсь той лісипед, що він їхав, стоїть десь на обочині. Наразі хлопчик перебуває в відділенні інтенсивної терапії Хмельницької обласної лікарні, каже старший ординатор цього відділення Костянтин Криньов. Поступив у важкому стані з клінікою травматичного шоку. На дообстеженні виявлений забій мозку, перелом черепа, перелом гомілки, ну і рвані рани обличчя і скальпована рана тіміної частини голови. Наразі стабілізований, піднятий в операційну. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. За словами начальниці сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інни Глеги, слідчі встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. На Хмельниччині одужали ще 5 пацієнтів від COVID-19. Це лікар з Хмельницького, який лікувався амбулаторно. 3 пацієнти з Чемеровецького та один з Красилівського району, які лікувалися в Хмельницькій інфекційній лікарні. Одужання їх підтверджено 2 негативними результатами ПЛР-досліджень. Загалом у Хмельницькій області 138 офіційно зареєстрованих випадків захворювання на COVID-19. Це на 2 особи більше, ніж вчора на цю саму годину. Серед усіх зареєстрованих випадків на COVID-19 в області маємо 7 смертей. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації.
Проби води з криниць загального користування сьогодні відібрали спеціалісти Держпродспоживслужби в селі Шаровечка Хмельницького району. Про це Суспільному розповів фахівець служби Леонід Комащук. З його слів, сьогодні проби води беруть з ініціативи сільської ради. Додає, на Хмельниччині нараховується понад 12 тисяч криниць громадського користування. Колодязі приватних господарств – клопіт їхніх власників або балансоутримувачів. Сільський голова Шаровечки Болеслав Бондар говорить, в селі люди скаржаться на обмілілі колодязі та просять провести централізоване водопостачання. Подробиці в сюжеті Світлани Поробок. Спеціалісти Держпродспоживслужби періодично перевіряють воду в криницях загального користування. Сьогодні у них позаплановий забір води в Шаровечці Хмельницького району. Вода є дуже в малій кількості, а в деяких криницях її взагалі відсутня. Якість води не відповідає нормам по багатьом напрямках. Водопровід, каже сільський голова, підвели лише до школи. Решта 740 домогосподарств беруть воду з колодязів чи свердловин. У третині криниць загального користування проби води взяти не вдалося, як у криниці на вулиці Будівельників. В цій криниці настільки низький рівень води, що пробу відібрати неможливо. Відро не достає. Стосовно якості води, розповідає Леонід Комащук, то на неї впливають різні чинники. Криниця має бути герметична, з глиняним замком всередині, з відмосткою і дахом, а також за 50 метрів від вигрібних ям та гноярок. Криниці загального користування по мікробіологічних показниках не відповідають до 80%. Це зв'язано з культурою населення, в першу чергу. По санітарно-хімічних показниках забагато перевищені нітритів, нітратів. Це зв'язано з порушенням санітарно-захисних зон колодязів, тобто розташування вигрібних ям, септиків, гноярок. Лабораторні аналізи води в Шаровечці будуть готові за тиждень, розповідає Леонід Комащук. Сільський голова додає, коштом громади виготовляють проєктно-кошторисну документацію на централізоване водопостачання в усіх населених пунктах ОТГ. Коштуватиме проєкт 20 мільйонів гривень, з яких від 10 до 30% має сплатити громада. Житель Стріхівців Ярмолинецького району Олександр викачує відро води з криниці на сільській вулиці. Буквально 4-5 відер води на день, і в цій криниці більше запасу нема. Чоловік розповідає, води в багатьох сільських холодязях нема. Долині за 130 метрів від самій долині, там ще запас є води, і насос кинули, качаємо так. Худібку тримати, треба 70 літрів води корові на день пити надати. На подвір'ї Євгенії Коржинської з цього ж села є своя криниця. Онучка Євгенії Тіна розповідає. Половина села нема, а криниці повисухали. Господарі пробурили на подвір'ї глибоку свердловину. Вони тримають худобу, яку треба щодня напувати. До хати підведений водопровід. Він є в половини домогосподарств у Стріхівцях. Підвести воду до приватної оселі коштує від 2,5 тисяч гривень до 5, розповідає житель села Станіслав. Обіцю дві криниці, в тій 3 відрі води, в тій 4 відрі води. Дві корові, вони ж хочуть їсти. Треба ж постирати, треба ж їсти зварити. Водопровід почали прокладати селами Солоковецької ОТГ 2 роки тому, каже сільський голова Сергій Когут. Провели до сьогодні 42 кілометри. Це дуже дорого. 5 кілометрів водогону обходиться десь 1,5 мільйона. За словами Сергія Когода, це був вимушений крок, бо криниці обміліли до критичних позначок. Криниці висихають з кількох причин, каже голова обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Меліоративні роботи, зміна клімату дає своє, плюс не ведеться відповідна охорона цих джерел. Дошкуляла якість питної води, каже Сергій Когут. У криниці біля сільської ради вона також не зовсім прозора. Щоби знати, чому, треба робити детальні аналізи, каже Юрій Резніков. Криницями немає кому займатися, перекидають на місцеві органи самоврядування, а в місцевому органі це просте село. Хто там буде займатися, там треба спеціаліста. Перевірки води в криницях загального користування працівники Держпродспоживслужби здійснюють згідно з затвердженим планом. Приблизно раз у 3 роки питну воду освітніх закладів перевіряють частіше. Леонід Комищук каже, власники чи балансоутримувачі колодязів можуть ініціювати позапланові перевірки, коли в тому є потреба. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Майже 3 тижні працював у італійській лікарні хмельничанин Андрій Оліпер. Чоловік, розповідає, був одним із 20 українських медичних працівників-добровольців, котрі з 4 по 23 квітня добровільно відправилися до Італії, аби перейняти досвід колег у лікуванні хворих з діагнозом COVID-19. Журналісти Суспільного поспілкувались із чоловіком про те, як надають медичну допомогу пацієнтам із COVID-19 в Італії. Подробиці далі.
З Хмельницького разом з ним вирушили ще дві медичні сестри. Чоловік каже, зважився полетіти до Італії, аби перейняти досвід колег, які працюють в пік епідемії. Тільки нам запропонували за два дні до відльоту. Родину я, чесно кажучи, поставив в останній момент перед відльотом, тільки я розумів, що це не буде схвальної відповіді від них. Перші дні було доволі страшно, коли ти заходиш в лікарню і кожна палата має пацієнта, який 100% має позитивний результат аналізів на ковід. Вони більш широко використовують метод ПЛР, але тут теж треба слід зауважити, що це в них почалось не так давно. Чоловік пригадує, коли прибули до Італії, в країні ще не було зростання захворюваності. Зі сторони медиків і наших спостережень ми це пов'язували з тим, що в них була пасхальна неділя, і люди трошки лояльніше відносились до тих умов карантину, які були запроваджені по всій Італії. Але на даний час, от вже коли ми вилітали, то ситуація в них налагоджується. Кількість захворівших щоденно зменшується, порівнюючи з попереднім днем. Відповідно, кількість летальних випадків зменшується. Лікар працював у трьох відділеннях – приймальне, реанімаційне та пульмонологічне. Получалася така система. Швидка доставляє людину, або людина звертається самостійно, вона звертається на приймальне відділення. В залежності від тяжкості її там тримають, проводять всім стеження і в подальшому переводять або в реанімаційне відділення, або в відділення загального спостереження. Якщо людина має легкі прояви захворювання, в них так само проводиться обстеження, видаються препарати з собою на руки, і людина йде на самоізоляцію додому. Окуляри і хірургічні костюми італійські лікарі дезінфікують. Інші засоби захисту – маски, бахіли, перчатки, захисні костюми – одноразові, каже чоловік. Технічні засоби, вони забезпечені по всім моїм знанням на всі 100%. Порівняти з нашою районною лікарнею доволі важко. Одяг в них розрахований на одну зміну. Людина зранку приходить на роботу, є окрема роздягальня, яка знаходиться на вулиці, щоб зовсім поверхнева одежа не контактувала з лікарняною інфекцією, або з інфекцією можуть передати пацієнти. На вулиці передіваєшся повністю в їхній одяг. Тобто це спочатку йде простий хірургічний костюм, зверху це йдуть захисні костюми. Працювали в двох перчатках, і якщо це реанімаційне відділення, то працювали в двох масках. Також захисні окуляри. Жоден лікар чи медсестра від початку пандемії в Італії не звільнились, розповідає Андрій Оліпер. Навіть лікарі або медсестри, які виходили на пенсію, вони пропонували свої послуги, хотіли повернутися до роботи. За час цієї пандемії в них державою не було передбачено жодного підвищення заробітної плати або якихось, як у нас привикли говорити, надбавок. Про те, як італійці дотримуються карантину, лікар розповідає таке. Я таких доріг пустив, крім художніх фільмів, більше ніде не бачив. Коли ми заїхали в місто і нас в неділю пригласили до госпіталю, ми пройшли через місто, я побачив одну людину за весь цей час. На буднях, скажу так, можна було зустріти по дорозі на роботу або з роботи двох італійців. Це потолок, що могло бути. Всі вони дотримуються дуже гарно дистанції, якщо вони знаходяться на вулиці. Загалом Італія, вона повністю пуста. Катерина Шевчук, Інна Ніколаєва. Новини на Суспільному. Хмельницький. Експозицію проскурівської говірки підготували у музеї історії міста Хмельницького. Про це розповіла завідувачка відділом фондів музею Вікторія Папонова. За допомогою речей музейники проілюстрували діалектизми Проскурова і Подільського краю. Які слова досі вжитку подолян, цікавилась Тетяна Ворожцова. Кельшок, гамаші, кварта, камзелька – це речі, котрими ілюструють слова, які донині вживаються у місті Хмельницькому, колишньому Проскурові та його передмістях. Це проскурівська говірка. Так, про експозицію розповідає завідувачка відділом фондів музею історії міста Хмельницького Вікторія Папонова. Каравка. Ну і, звичайно, де каравка? Як же ж обійтися і без келиха, да? А це келішок. Можуть вживати і воду ось з такої кварти. Це кружка, це кушка. Цікаво, що походить це слово від також келиха, але це предмет для косаря. Присутні у експозиції і одяг, і предмети посуду. Ну і ось, якщо ми готуємо, то готуємо в п'єцу. Що таке п'єц? Ви всі знаєте, здогадуєтесь, звідки взялося це слово. Це слово має іншомовне походження. Черевики також можуть називатися по-іншому. Це туфлі, так? Але у нас у Проскурові їх можуть називати камаші. Черевики можуть називатися камаші.
І камаша – це вам не якісь там черпати, бо в камашах можна гуляти, тобто танцювати, а в черпатах танцювати вже не потанцюєш. Що таке черпати? Ви вже здогадалися, це звичайні гумові калуші. Підкреслила Вікторія Попонова і кумедність подільських слів. Ми маємо ще слово «попіздовш». Правда, це кумедне слово? А це означає, що йти десь там по дорозі, попіздовш до якоїсь певної мети. Є слова, котрі відрізняються від літературної мови тим, що вони інакше вимовляються, каже Вікторія Попонова. Певні діалектизми, котрі притаманні саме подільській говірці, її частині проскурівській, це, наприклад, без. Як ви думаєте, що це таке? Це бузок. А ось базник – це бузина. У підготовці діалектичної експозиції музейники використали власні напрацювання. Це слова, котрими дійсно люди користуються. Проскурівщина, вона як на перехресті доріг, і тут змішується багато чого. І тут мають вплив і іншомовні слова. На період карантину музей зачинений для відвідувачів, але екскурсії можна переглянути онлайн, каже Вікторія Попонова. Онлайн можна побачити деякі веб-екскурсії і подивитися, які у нас є експонати. І у нас вже за час карантину назбиралося 9 ось таких відео і ще близько 5 в роботі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 20:30.